Лікування та профілактика захворювань спини та суглобів за допомогою кращих європейських рішень. Саме це сьогодні може запропонувати франківцям Інститут вертебрології та реабілітації. Клініка презентує надсучасні тренажери, котрі допоможуть пацієнтам уникнути оперативних втручань та усунути біль. Структури спини в першу чергу просто зношуються через неправильний спосіб життя. І один з важливих факторів в цьому способі життя – це недостатня міцність м'язів спини. І тоді, коли людина, вона не має нормальної підготовки, чи десь на роботі, чи десь в побуті, щось не так може підняти, щось не так може зробити, неправильно рушитись, і можуть виникнути і серйозні пошкодження хребта. Ця технологія дозволяє відновити достатній об'єм рухів, в першу чергу, по-друге, укріпити ту м'язову систему до того рівня, ну, скажімо, того, який в нас закладений нашою фізіологією, нашою природою, і навіть укріпити вище цього рівня. Девід – це комплекс медичних тренажерів, які поєднують в собі діагностичні та лікувальні функції. Високотехнологічне обладнання Девід дозволяє із високою точністю діагностувати м'язовий стан спини та шиї, виявити проблемні зони та коригувати відхилення. Також відстежувати динаміку в лікуванні пацієнта. Ми вже не один рік використовуємо в різних філіях України це обладнання. Є дуже-дуже гарні результати. На сьогодні у західному регіоні технологія Девід застосовується лише у Львові та Івано-Франківську. Протягом 30 років Девід працює в Європі та викликає велику довіру провідних європейських лікарів.